Сьогодні цього дня за вищевказаною адресою в парку проводилися планове очищення сухостію КП «Зеленбуд», після чого в парковій зоні не залишилося жодного засохлого та пошкодженого дерева. З яких саме обставин було пошкоджено дерево, мені особисто невідомо, але вважаю, що дерево було пошкоджено, а саме підпалом легкозаймистою речовиною з верхівки дерева. Ну, це правильно, але оцей момент мені хотілося б, що коли я повідомила в «Київ-Зеленбуд», що дерево засохше і знищене. Додатково повідомляю. Ні, а чому ви хотіли сказати? Що після вашого сообщення почали вони очищати? Ні, а після моєго дзвінка через кілька днів я прийшла, і вже ще більше, і ще подожгли цю сосну. Не одразу подожгли. Вона просто сама по собі стала коричневою. Ви дзвонили після цієї очистки? Я звонила после того, как обнаружила сосну погибшую. Коричневую. Это уже было после очистки? Да, да, это после очистки было, через пару недель. Хорошо, тогда добавим, что при этом хочу додати, что после планової очистки зеленої зони. Тут немає, що всі дерева зелені. Ви це написали? Так. Я напишу, що було виявлено пошкоджені ці три дерева, та мною було здійснено дзвінок, та моєю колегою було здійснено дзвінок до КП «Зеленбуд», після чого через декілька днів було видно ще більше пошкодження на цих саме трьох деревах. Підпалом, шляхом підпалу. Хорошо. Тільки я одну сосну побачила. Ну, давайте, поки напише, звичайно. А дві це вже перевірили. Ні, це раніше. Дійсно, це було знищено. Це взагалі просто була знищена. Ну, це, так, давно. Ми про це не говоримо. Ми говоримо про ті, що зараз. От дві. І так, були лише зелені дерева після цього. А через 28 числа, тобто через 28-го 07-го. А де Конституції коли? 07-го. Червня. Ой, липня. 06-го іюня. 6-го. Червень місяць. 28 червня. Тільки на червня, правильно, десь оцей місяць, це все відбувається. Ну, я пам'ятаю, що це було на праздник. Я помітила, чи я побачила. Повністю, як би сказати? Повністю пошкодженою. Сосну коричневого кольору всю. Пошкоджено. І в стовбі були якісь дірки. Прямо вон там. Пошкоджено сосну. Ми вже дивились, по якій, да. По якій були дірки. Дірки в стовбурі. Що свідчить про те, що вони були штучно створені. І, скоріше за все, використовувати нічого не буде. Точка, ми не знаємо чого. Угу. Після я подзвонила, я повідомила «Київ-Зеленбуд» про знищену сосну. Про цей випадок. Факт знищення сосни я повідомила. «Київ-Зеленбуд», можу дати телефон. «Київ-Зеленбуд». Дніпровський бут. Район. Дніпровського району. За телефоном. За телефоном. 516. 516. 52, 46. 52. 46. Я вот пойду. Не подождете? Да, вроде я тут не нужна.
Может быть, туда. А потом вернетесь. А Лена это самая? Лена, до которого часа? 516-52-46. Да. За телефоном и повідомили. За телефоном. Крапка. Больше ничего не говорили. Угу. А через 2 тижні цю сосну відпалили з вертівки. Тижні. Цю... Ця сосна стала підпалена. Цю сосну я помітила підпаленою. Ну, не я помітила, воно ж так і є. Лігідь я помітила. Цю сосну підпалили зверху. І все. Ну, так тоді ви бачили, ви, факт, якщо б ви її побачили, що її підпалювали. А ви побачили підпаленою. Я помітила підпаленою сосну. І далі що? І все. І оце тепер так, підпаленою. Після і чого? І поряд сосна, яка стоїть, теж починає поруч з нею. Таку ж стару сосну. Нею. Таку ж сосна, вікову. Починає... Вікову сосну. З нею таку ж вікову сосну знищують. Таким же способом і вона починає чорніть. Висушуються. Пожежні чи гілки. Може, пожежна була б гілки. Алло, Саша, це Діма Дрижевський з 68-ї. А на малий ще 4. А на какую? На твою? Не знаю. Не знаю. Може, в мене просто в цьому телефоні немає. Не знаю точно. Я що хочу, дзвоню, хочу знати номер. Є у нас плати? Перераховані факти. Носять ознаки злочину. Алло. 360. Встановленого. Хорошо. Спасибо. Статтею 245. Я понял, я тебе могу дать фамилию, имя, отчество и фабулу, да? Знищення. Або я тебе ще читаю фабулу, слідчий пока ще не знаю, кваліфікацію, ну пошкодження, я не знаю. Приблизно о 16 годині, там, 28.06. Це було виявлено ще в юні місяця. Значення або пошкодження. 28.06.2013 приблизно о 16 годині за адресою міста Київ, вулиця Малиська, 4. Після проведення по обслуговуванні зеленої зони на території парку світу працівниками КП «Зеленбуд» було виявлено пошкодження 3 дерев сосна. Це працівники виявили? Ні. Після планової перевірки працівниками. Це ж так трудно, що і так це, що це не вони пошкодилися. Ти записався? Вогнем. 3 дерев. Старі? Так, я написав сосна. Там 3 сосни. Встановлено статтю. Ну, ми приїхали, вже не було, ну, я так розумію, ну, мені жінки сказали, що вже машини якісь порозганяли. А їх парковщики там паркують? Так. Да. Як оказалося, вони нам розказали. Говорять, у нас і вона зафіксована на відео, що це парковщики відправляють туди встановити машини. І деньги беруть, розумієте? Угу. Все, так. Також ми тут пишемо, що ще про цей
А ще скажу вам, що також машини, які стоять на зеленій зоні, їх паркують там парковки і беруть з них гроші. Треба ГАІ визивати. Зафіксовано. А ми визивали. Ну так і все, я ж вам кажу. Ні, чесно слово. Також сьогодні зафіксовано. Вони приїдуть, що? Якщо група визивати групу, так що група приїде, нічого не зробить. А приїдуть ГАІ, ну понятно, що ми десь таке вже визивати. ГАІ приїхала, штрафувала всіх, і все. На зеленій зоні стоїть автомобіль. Ховання. Хоча вони там до сюди попали. Автомобілі. Без разницю, все, чи стоїть на зеленій зоні. Розумієте, це дуже схоже на те, що ці сосни парки потрібні комусь, а можливо навіть які ну, я ж доказати оберігаються. Що я все діваю? Які оберігаються? Я в палаці сиділа, але мені здається, що це є територіальною свій зиск. Якщо після мого дзвінка вони її спалили. Для чого? Ну, не вони. Я ж, звісно, не можу сказати, що вони, тому що я не бачу. Мікрорайону. Це, мабуть, вночі робили. Комсомольський. А там ще бачили таку? Комсомольський. Мокру місцину. Це мені сказали, кислоти. Комсомольський. Як? Якби взяли цю землю, знаєте, визначились. То ми взяли точку. Як визначили. На обратной же стороне можно, другого варианта у нас нету. Як визначились машини направляються службою. Службою. А в Донецьку парки. Все гріхи на його спішим, на Ахметова. Ні, машини вже направляються службою паркування. Чому це все гріхи? Ну так. Ну, я вот, ну, ви розумієте, що а взагалі ми виноваті, що допустили таке службу все, паркування. Все, то, що, все, це все стікається в Україні. Яка працює? Ну, от це КДД Гроу. Така. На правда, там наш рибачок був задіяний. Вулиці Андрія Малишка. Це ще Мельченко продав цю землю. Проти дитячого світу. Всі матеріали. Відео. Матеріали. Будуть викладені на сайті ГО «Самоврядна громада». Тепер вони живуть оточені своїми тарисами, а у них таке зробили. Зафіксованими працівниками інтернет. Чого вони знищують старіше? Я не знаю. Я не думаю, що це для правда? Це їм заміна. Екологія і соціальні. Ані захист. Захист, а не захист. Що ми можемо просити? Чи заява про злочин не пишеться? Що? Заява про злочин пишеться, ну, просто повідомлення і все. Заява про злочин, да, там як об'яснення написали. Можете, я думаю, там да. Все одно все нарушено. Тут би ваше. Давайте тут нас фотографувати. Ребята, без этого никак, извините.